Долучилась до акції Олеся Білоус. Жінка розповідає, що в її сім'ї теж були прояви домашнього насильства. Тому такі акції підтримує і закликає жінок не мовчати. Вона не могла нікуди вийти, вона не могла нікому нічого сказати. Моя тітка, вона не могла нікуди вийти, ні з ким не привітатися і навіть подивитися. От він її бив, це жахливо. В результаті вона від нього пішла, і слава Богу. Але ці хвилювання в ній лишились. Людині вже за 60, а вона, розповідаючи про це, плаче. Я підтримую цю акцію. Я вважаю, що насильство терпіти не можна. Життя настільки чудове, різнопланове, багатогранне, що сидіти і терпіти якісь речі неприємні. Життя скороплинне. Нам треба насолоджуватися. Я дуже сподіваюся, що такі акції допоможуть людям. На вулиці Соборній встановили стенди із інформацією та один стенд, на якому перехожі можуть лишити напис, який закликатиме говорити про насильство відкрито. Мета цього маніфесту – це привернення уваги городян наших взагалі до проблематики насильства, до її актуальності цієї проблеми. І також для того, щоб, можливо, хтось, кому потрібна допомога, мав змогу отримати інформацію, яка їм необхідна, і взагалі отримати консультацію протягом цього року до Денного центру соціально-психологічної допомоги для постраждалих від насильства. В нас звернулося вже більше 600 осіб. Лишив напис на банері і Ігор Арчебісов. Чоловік вважає, що такі акції важливі. Вони спонукають людей не мовчати. Мені довелося поспілкуватися з представником поліції. Вона зазначила, що за останні місяці нинішнього року значно збільшилася кількість злочинів. В таких ситуаціях жінкам не варто мовчати, треба навпаки бити на сполох, просити про допомогу, аби уникати таких ситуацій. В області понад 8 тисяч людей, які зверталися до органів соціального захисту населення. У 2020 році таких звернень було на 7 тисяч більше. Для того, щоб отримати допомогу, можна зв'язатися з мобільними бригадами, які працюють на території області. На сьогодні у нас 7 мобільних бригад, які надають таку допомогу. Є притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Для того, щоб туди потрапити, можна звернутися до відділу соціального захисту населення, які розташовані в кожній територіальній громаді. В місті за 10 місяців 2021 року до поліції на лінію 102 надійшло 3711 викликів щодо домашнього насильства. У 2020 році було за 10 місяців приблизно на 700-800 викликів менше. Ми не проводимо паралель в тому, що, наприклад, насильство стало більше у місті чи взагалі в Україні. Ми навпаки гадаємо, що люди більше відкрито вже ставляться до проблематики, до актуальної проблематики в Україні, як домашнє насильство. За словами речниці Нацполіції у Миколаївській області Антоніни Лашти, за 10 місяців 2021 року в області до поліції надійшло 8963 звернення щодо домашнього насильства. Акція на вулиці Соборній тривала до 16:00. Загалом акція «16 днів проти насильства» триватиме до 10 грудня. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.